На варті безпеки із новою технікою. Днями в межах безоплатної допомоги Державній службі України з надзвичайних ситуацій було передано 52 одиниці техніки та обладнання від Китайської Народної Республіки. Загальна вартість – понад 318 мільйонів гривень. Запорізькі рятувальники отримали дві нові машини. Серед них – пожежний автомобіль, що має зовнішній модуль, розрахований на підйом трьох осіб, запас води у майже 3 тисячі літрів та 2400 літрів піноутворювача. Також він обладнаний драбиною, яка піднімається на висоту 32 метри. Це рівень 9-10 поверху. Також в наявності є лафетний ствол, який можна встановлювати в зовнішньому модулі та подавати воду на гасіння також на рівні 9-10 поверху. Оперативний розрахунок цього автомобіля складає дві особи. Техніка має сучасні системи контролю, автоматизації та безпеки. Новий аварійно-рятувальний автомобіль має гідравлічне, електричне та пневматичне рятувальне обладнання, ноші для перенесення потерпілих. Все це може бути задіяне для аварійних робіт, ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, пошуку постраждалих та надання їм домедичної допомоги. Одразу після презентації автомобілі стали на бойове чергування. Отримана техніка значно підвищить рівень бойової готовності підрозділів, а також допоможе у ліквідації наслідків надзвичайних подій, які виникають на території міста Запоріжжя та області.